Я батько є, 5 дітей, 3 дочки є і 2 сини. Сама старша дочка то Наталя, їй буде 19 років цього року. Потім Женя йде, 15 років, Іра 14 років. Потім син 12 років і син 18 років буде. Триста років я став дівцем, втратив дружину. Всі обов'язки дружини лягли на мене. Зранку стою о 6 годині. Треба наготовити їсти дітям. Маю невеликий город. З дітьми трудимося на городі. Маємо трошки картошки, цибулі, моркви, таке город, бо землі багато немає. Виховання багато дітньої сім'ї з дітьми. Буває всякого, і тяжко, і легко, але буває все бути добрим до дітей. Маю дівчата, вони мене квіточки. Доглядаю, допомагаю їм, всю любов їм віддаю. З синами інша ситуація. Хочу виховати чесними, мудрими, сильними, працюватими, що були. Після нашої перемоги бажаю своїм дітям жити в мирній Україні, створити свої сім'ї, бути щасливими і завжди пам'ятати про рідний дім.